Привіт, друзі! Ну що, в нас настав час Poco на каналі. І сьогодні в нас Poco M4 Pro 5G. Ось в такому дуже цікавому дизайні. Так, бренд Poco вже взяв за традицію радувати нас перед новорічними святами своїми новинками. І цей рік не виключення. Та чим нас здивує Poco M4 Pro, сьогодні детально розберемось. Але, звісно, не забувайте, що в нас є дуже крутий телеграм-канал Алло. Бо тільки там українською публікуються актуальні новини, анонси наших відео, розпакування, акції та знижки. Там ви точно для себе знайдете дуже цікавий контент. Добре, а ми переходимо до Poco. І, звісно, одразу хочеться говорити про його зовнішній вигляд. Але давайте подивимось, що в нас там в коробці. Тут, як завжди, повний фарш. Чохол разом із плівкою на екрані. Кабель та зарядний блок потужністю 33 Вт. Дякую, Poco. І це насправді круто, що я можу відразу дістати смартфон і їм насолоджуватись. Добре, і давайте поговоримо про дизайн, бо він насправді вражає, якщо говорити про інші смартфони за цю ціну. Яскраві кольори. Частина задньої панелі в нас пофарбована в чорний колір і має напис Poco. Це дає відчуття гігантської площадки та гарно виділяє смартфон поміж конкурентів. Я не зможу вам це передати через відео, але тактильно цей смартфон відчувається дуже круто. Звісно ж, заходьте в магазини Алло та самі спробуйте. З особливостей корпусу хочу зазначити, майже не випираючий над кришкою острівець під камери. І як я вам вже казав, сама кришка зроблена з дуже цікавого матового пластику. Вона приємна на дотик. Але все ж таки я б вам радив відразу все це захищати комплектним чохлом. На правій грані в нас знаходиться регулювання гучності, а також кнопка живлення, в яку вмонтований дуже швидкий сканер відбитків пальців. А знизу нас чекає порт для зарядки USB Type-C та 3,5 мм. Джек. З лівого боку гібридний слот під дві сім-карти або сім-карту та карту пам'яті. Ну а зверху, по всім традиціям, бренду Poco інфрочервоний бластер та перфорація під стереодинаміки. Звук тут насправді гучний і верхній динамік майже не відрізняється по гучності з нижнім. Баси також в міру глибокі і це гарний рівень для смартфону цього бюджету. Також хочу відмітити, що фанати прослуховування музики через дротові наушники не залишиться розочарованими, бо крім безлічі налаштувань, сам по собі звук дуже якісний та чистий. І я повинен вам сказати, що все це є в Poco M4 Pro 5G завдяки процесору, про котрий ми трохи пізніше поговоримо, а зараз давайте поговоримо про дисплей. Це в нас 6,6 дюймів IPS панель, яка має максимальну яскравість 450 ніт, що є середнім результатом. Так, цей тип панелі гарно підійде людям з чутливими очима. Бо IPS-матриця відрізняється від OLED-матриці, AMOLED-матриці, тим, що вона не має щиму. Але, звісно ж, майте на увазі, IPS-дисплей має свої недоліки. Наприклад, падіння яскравості, якщо ви дивитесь на екран під кутом. Та енергоспоживання в IPS більше, ніж в OLED-матрицях. Але, звісно, бренд Poco дав нам сюди і одну дуже важливу фішку. І це в нас 90 Гц. І саме це дає плавності анімації в системі при користуванні месенджерами і соціальними мережами. А потужний процесор забезпечує швидкість роботи та приємний геймплей навіть в потужні ігри. І в цьому Poco встановлене дуже потужне рішення, як для своєї ціни. MediaTek Dimensity 810, який побудований на 6-нанометровому техпроцесі та має в основі потужні ядра Cortex, які саме забезпечують цю продуктивність. Ну а в такій популярній ігри, як COD Mobile чи LoL Wild Rift, можна грати на максимальних доступних налаштуваннях, та фреймрейт не буде просідати. І ще одна особливість цього процесору – це енергоефективність. Бо за півгодини гри смартфон розрядився на 9%, а за півгодини перегляду Ютубу – на 5%. І за все це дяка процесору та 5000 мАч на годину батарейці. Ну і швидка зарядка. Можна підзарядити Poco M4 Pro 5G за півгодини приблизно на 60%. По іншому залізу в нас тут все теж окей. 5-герцовий Wi-Fi, Bluetooth 5.1, NFC-модуль для безпеки,
безконтактної оплати. І я відразу повинен вам сказати, що в нас є дві модифікації: 4,64 та 628 ГБ. Звичайно ж, я б радив обрати модифікацію на 6 ГБ оперативної пам'яті, бо в смартфоні встановлена система MIUI 12.5, яка насправді дуже гарна і має безліч налаштувань та цікавих фішок. Але все це потребує оперативної пам'яті, якої може не вистачати в молодшій версії. Добре, переходимо до камер. Основний модуль 50 мегапікселів, 1.8 апертура. Наширококутна камера має 8 мегапікселів та кут захвату 119 градусів, ну і фронтальна камера 16 мегапікселів. Добре, приклади. На денному фото на основну камеру хочу відмітити непогану роботу алгоритмів HDR, а також приближеною та натуральною передачу кольорів, що дійсно плюс. Та завдяки 50-мегапіксельному сенсору у нас виходить і непогана деталізація. За це лайк. На ширококутна камера. В гарних умовах також гарно працює з пересвіченими ділянками. Але бюджетний сенсор не передає натуральних кольорів, а гарну деталізацію від нього можна чекати лише вдень. Ввечері на нього буде складно отримати гарні фото. Тим не менш, при недостатньому освітленні нам на допомогу йде нічний режим, який, звичайно, не компенсує бюджетні сенсори, але дасть змогу побачити ще більше інформації. Ну і фронтальна камера. Знімок на неї ви бачите зараз на своєму екрані. Дуже непоганий результат. Добре, а це в нас відеозйомка, і я повинен вам сказати, що ми маємо тут Full HD 30 кадрів на секунду, зараз я знімаю, а також можна знімати 60 кадрів на секунду. Ну і давайте маленька пробіжка ось саме сюди, щоб ви бачили, що в нас стабілізацію. І ось дуже складні умови фокусування. Ну, все добре. Добре, підводимо підсумок і хочу відразу зазначити сильні сторони Poco M4 Pro 5G. І це впізнаваний дизайн, крута автономність та гарний процесор. Із недоліків можна відмітити не дуже гарну якість фото при недостатньому освітленні, а також достатньо бюджетну на ширококутну камеру. Але якщо у вас немає пріоритету на камеру, то Poco M4 Pro 5G насправді дуже крутий вибір. З вас подобайка та до нових відео на каналі Алло!